благословила все Європу, Господь Боже, покрий нас. І дякуємо тобі, Господь, за те, що можемо приходити до Святого Слова, приходити за страх на своїх серцях, за пошаною, з повагою до тебе. Боже, дякуємо тобі за те, що ти відкрив нам небесні істини, Боже. Дав нам Духа Святого, який навчає нас, провадить і втішає. Благослови нас, Боже, на цьому році і будь прославлений в ім'я Ісуса. Амінь. 18-й вірш «Народження Ісуса». Народження ж Ісуса сталося так. Народження Ісуса сталося так. Коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилось, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її, бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів тайком відпустити її. Коли ж він так подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: «Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів». А все оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає: «Ось діва в утробі зачне, сина породить, назвуть йому імення Еммануїл, що в перекладі є з нами Бог. Як прокинувся ж Йосип зі сну, то зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв він дружину свою, і не знав він її, аж сина свого первородженого вона породила, а він дав йому імення Ісус». І почнемо з кінця. Почнемо з того, що Бог каже до Йосифа, не з кінця. Почнемо з того, що Бог називає Йосифа сином Давида. І це також підкреслює царську позицію Йосифа, що він є з царського роду і він має позицію царську, син Давид. І наш природній розум, він сприймає речі п'ятьма органів сприйняття. Те, що бачимо, ми хочемо, що це є правильно. Те, що чуємо, те, що є правильно, те, що ми можемо обоняти, попробувати, щоб дотихнутися. Ми сприймаємо так світ. І нам кажеться, що наше сприйняття, то як ми сприймаємо, чи є так, інакше не може бути. І Бог, він відкривається нам іншим органом сприйняття. І ще одне. Це є наше серце, яке чутливе до Бога. Ми повіримо, можемо сприймати речі, які Бог нам відкриває. І що якщо ці речі, вони протирічать певним таким вже звичним нашим якби, традиціям, устоявшимся, які ми вже розуміємо, що має бути так і не інакше. І народження Ісуса сталося так. І наші органи сприйняття, вони не завжди можуть сприйнятися, що так. В природній спосіб так не стається. І в тому вся красота, що Бог говорить до серця. І у Бога є своя мова. І Бог проговорив до Йосифа. І сказав йому, що не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в ній від Духа Святого.
І вона вродить сина, ти ж даси йому імені Ісус. Бо спасе він людей від їхніх гріхів. І це оце сталося, щоб було сказане, що було сказане пророком Господа, який провіщає. І є багато таких істин в Біблії, які насправді вони є в притчах. І не зовсім зрозумілі для нашого природнього розвитку. І ми говорили з вами на дискусії, коли я тільки приїхав, про біологічне життя, біологічне сприйняття світу. Ми говорили про життя Зої. І це життя Зої ми сприймаємо вже не розумом, не органами сприйняття, ми сприймаємо його вірою. Є, власне, у нас цей орган сприйняття, наша віра. Ну, Авраам, він повірив Богу, і це вмінилося йому вправі. І ми багато речей в цьому світі, дивлячись Боже Слово, будемо сприймати по вірі, вірою. Тому що Бог в Ісусі Христі, ми з вами говорили, Він відкрив нам цілу картину. І коли ми приймаємо Ісуса Христа вірою, ми приймаємо цілу картину, але розум наш цього вмістити не може. І наші органи сприйняття до того доторкнутися не можуть. І коли Бог каже, що спасіння дається людині, коли вона прикличе ім'я Господнє. Тільки людина прикличе ім'я Господнє буде спасена. Бог каже нам, що я приготовив вам місце на небесах. Ви маєте місце на небесах. Бог каже нам, що всі гріхи наші є покриті. За всі гріхи я заплачу. І це така істина, яку дуже важко вмістити в наш розум, практично неможливо. Я є спасений, я маю місце на небесах, я маю повністю прощення гріхів, я є Божа дитина. Це є якби з кінця, то що ми говорили з євреями, це вже кінцевий результат, але я приймаю його на самому початку. І Йосифу не було зрозуміло, як це так, дитина зачата без його участі, як це він може прийняти його, його природний розум не міг сприйняти це, як це він може прийняти цю дитинку, як він може прийняти Марію. Природний спосіб мислення не дозволяє, органи сприйняття не дозволяють. І бажання таке людське, гуманне. Хочу відпустити Марію, нехай вона собі йде до свого возлюбленого, нехай вона собі з ним живе. Це дуже гуманне почуття було, як і кожного з нас. І це є біологічний спосіб мислення. Але Бог говорить до нашого серця, Бог говорить, це життя Зої промовляє до нас. І коли Бог промовляє, чітко ми чуємо Його голос не органами нашого сприйняття, а вірою. І Йосиф по вірі приймає те, що говорить ангел Господній, що Бог знає всю картину, і що Ісус Христос в кінці спасе світ. То, що Ісус в кінці спасе світ. Він ще не бачив тої дитини. Він тільки почув, що вона тільки зачата. А він же знає в кінцевому результаті, що вона спасе світ. Що ця дитина, вона спасе світ. Вона це буде той, хто заплатить за гріхи цього світу. І це є дуже цікавий спосіб мислення. І я вам так хочу сказати. Це таке цікаве річ. Що
Є індуктивний спосіб пізнання, да? І дедуктивний. І нам звикло нам природньо так в індуктивний спосіб. По чуть-чуть поступово пізнавати, дійти до істини. І нам так легше, напевно. Але проблема в тому, що ми десь на половину дорозі змучуємося і забуваємо, куди ми йдемо, і що ми взагалі, про що ми думаємо. І багато відверів в тому світі. І мені подобалась така ілюстрація, що один такий чоловік розказував ілюстрацію. Уявіть собі, що людство — це як команда, яку посадили в космічний корабль і сказали: ми вас посилаємо там на Альфа Центаври, там треба летіти там 500 років. І створили для них великий корабль, запасів їжі, води, кисню розрахували на 500 років. І проблема, що людство так довго не живе. Чоловіка і жінку, там декілька пар, і бібліотеку, фотографії, все з землі. І кажуть: ну, ваша ціль — долетіти до цієї планети. Ну і полетіла ця команда в тому звіздольоті, летять, радіють, їдять продукти, насолоджуються життям. От, перше покоління, що пам'ятають, що були на землі, бачили воду, тварин, так далі, летимо на зірку, ми герої. Друге покоління, що також більш-менш пам'ятає. Третє покоління, дідусь з бабою якісь казки розказують про там якусь землю, не знаю, воду, про якусь там планету. Четверте покоління, ці взагалі вже зайнялися своїм життям. І кажуть: нікуди не, ні звідки не летімо і нікуди не летімо. Оце життя наше. Вода продається, що там ще, їжа продається, бізнес купуємо, одружуємося, то все. От все, суть життя, от тут. Ми тут живемо, і хтось там один, там старенький вчений, каже: та це не є суть життя. Ми з землі, ми там були, там є життя, нас звідти послали, і наша ціль — це є долетіти до тої Альфа Центаври, там ми зрозуміємо, щось пізнаємо. Вона каже: ти що, хворий, чи що? І виявляється, що людина по ходу життя, вона має дуже багато відведень і забуває певні речі. Але Бог зробив трошечки по-іншому. Він прийшов в цей світ і він нам відкрив цю кінцеву ціль, кінцевий результат. І тепер ми знаємо, що є небеса, що є спасіння для нас, є прощення гріхів, що ми діти Божі, усиновлені через Ісуса Христа. І це Христос нам приніс, він дав нам спасіння, кінцевий результат на самому початку. І тепер ми це в самому початку прийняли, і тепер до того йде. Це так цікаво. Це якби нас переставили на Альфа Центаври, і звідти стали летіти назад на землю. І ми в Ісусі Христі, ми вірою можемо прийняти цю завершену роботу і побачити, що то, що нам кажеться істиною, не зовсім є істина, а істина є то, що говорить Господь. Ось і таке послання в Ісусі Христі Бог дав людям на землю. І до Йосифа каже: Йосиф, прийми це. Прийми це як послання, прийми це як істину. Може, не до кінця розумієш, може, не погоджуєшся з багатьма речами. Може, твої емоції тебе там перехльостують. Може, там ще щось раціональний розум тобі підказує. Прийми це, Йосиф. І Йосиф погодився.
І це насправді було для Йосифа, це була перемога. І для кожного віруючого в Ісуса Христа, який довіряє Ісусу те, що каже Христос, це є перемога. Це є перемога над раціональним розумом. І ця історія про народження Ісуса Христа в історії християнства викликала масу критики. Може, і хтось позорився, стидався від того. І євреї до сьогоднішнього дня кажуть, що та, давайте будемо чесними, Марія нагуляла. Важко раціональному розуму, природньому розуму зрозуміти, що для Бога немає нічого неможливого. І якщо ми віримо, що для Бога немає нічого неможливого, то ми віримо в кінцевий результат, що Бог може людину спасти, що після смерті є життя, що ми побачимо Ісуса. Раціонально я це ніколи не зрозумію. Але я вірю в це. Це настільки нераціонально, так як от народження Ісуса Христа і природний зачат. Ось. І можем, я дуже часто так думаю, як себе Йосиф почував в цій ситуації. Природно, як людина, як чоловік. Да? І так, як дивлячись на родовід, я бачу, Бог нічого не скриває. Все дуже чітко показує, розказує. Що можемо так подумати, як спочивав, як чоловік. І включається наш цей надприродний орган сприйняття. Віра. Віра. І я повірю, якщо я вірю, я йду за Богом, і я побачу, я зрозумію в кінцевому результаті, як це є, як це працює. І що далі відбулося, прокинувся Йосиф зі сну, зробив, як звелів йому ангел Господній, прийняв і дружину свою, і не знав він її, аж сина свого первородженого вона породила, а він дав йому ім'я Ісус. І Ісус означає Спаситель. І в пророків пророка Ісая написано, діва в утробі зачне і породить сина, назвуть мені йому Імануїл. Є дуже багато пояснень на рахунок пророка Ісаї. І питання виникає, чому не назвав Йосиф його Імануїл, хоча пророки Імануїл, а називають його Ісус. І дуже цікаве питання. І можна сказати, що християнство неправильне, Біблія неправильна, що тут на сході. Багато є такі кажуть. Неправильно. Три дня і три ночі нема. Все неправильно. Святай, сказали Імануїл, назвали Ісус. Тож не сходиться неправильно. Природний розум хоче розуміти Божі речі. І ми бачимо послання. Ми бачимо лист з небес. Ми бачимо його духовними очима, очима віри. І ці очі віри нам помаленьку відкривають. Коли ми духовно ростемо, наші очі відкриваються. Лінін відкрив там очі людям теж. І то, чуть-чуть кажуть, нам чуть-чуть теж відкриває. Але Ісус Христос насправді відкрив духовні очі. І як ми духовно зростаємо, нам більше і більше стоїть зрозуміння на духовні речі, духовні істини. І ми погоджуємося з ними. І це правда, що нам треба спочатку дойти від початку до кінця, щоб побачити всю картину, а тоді ми можемо говорити про будь-яку частину в контексті всього. Тоді буде нам зрозуміло. Якщо ми не бачимо повної картини від початку до кінця, навіть не так, з кінця до початку, Бог нам зразу з кінця відкрив, до початку. Ми
Тому що ми б не дійшли спочатку до кінця. Тому нам з кінця відкрив до початку. І пізніше, коли ми доходимо до того початку, ми тоді вже частини починаємо розуміти в контексті всього. Так і вивчення Біблії. Нам потрібно пройти всю Біблію від початку до кінця. А пізніше ми візьмемо вірш. І назвуть йому імені Еммануїл. І бачимо, що Йосиф назвав його Ісус. Тоді в контексті всього воно буде легко зрозуміти. Але якщо ми вирвемо з контекста, тому що ми вивчаємо її поступово, ми не зрозуміємо, чому так. Тому в Біблії дуже важливо контекст насправді. Контекст всієї Біблії. І ми не зможемо пояснити людям, які не знають всієї Біблії, якусь частину, чому Ісус, а не Еммануїл. І нам буде важко це зрозуміти, аж поки ми не побачимо своєї картини. І багато буде з неохочі уходу, як ми вивчаємо крок за кроком. І нам хочеться кинути. Але Бог каже, дійди до кінця. Дійди до кінця і пізніше ти будеш бачити якусь частину істини в контексті всієї, буде тобі дуже добре і зрозуміло. Ну, легко спілкуватися з віруючою людиною, яка знає завершену роботу про будь-яку тему. Легко спілкуватися, цікаво спілкуватися. Але коли людина, вона так уривками щось там в своєму житті вивчала, досліджувала, не розуміє завершеної роботи в Ісусі Христі, що там переживає, як то зберегти своє спасіння, то є дуже багато маса таких тем, які ти з ними зможеш обговорити, тому що не буде єдності, не буде порозуміння. І тому ти стараєшся взагалі багато тем не зачіпати, не говорити, щоб не образити і так далі. Але коли є от розуміння завершеної роботи, і коли ми бачимо в Ісусі Христі всю картину, то тоді ми бачимо Бога. Бачимо, що з нами є Бог. Оце в кінцевому результаті, але на початку ми бачимо Ісуса. Спасителя. А це одна і та сама особа. Але тут на початку це Ісус, який народився. А коли ми дійдемо до кінця, ми бачимо, як вона заявила, той самий з нами Бог. Природні це важко визнати. Але це одна і та сама особа. І то є те одно і те ж саме ім'я. Ось. І щоб не обожествляти Йосифа і Марію, є 25-й вірш. І не знав він її, аж сина свого первородженого вона породила. Цей вірш в певному сенсі компрометує Марію і Йосифа. В тому числі. Тому що для викривленого мислення все буде викривлено. Для чистого все є чисто. Бог задумав чоловіка і жінку для того, щоб вони в подружжі мали сексуальні стосунки, народжували дітей в природний спосіб і насолоджувалися задумом Господнім і бачили в тому руку Божу. І це не є хворе, і це не є гріх, і це не є погано. Але викривлений розум, йому кажеться, що це є погано. І тому, коли ти кажеш, що Марія з Йосифом мала сексуальні стосунки і пізніше народжувала лише дітей, братів для Ісуса Христа і сестру, це є якесь таке нечисте. Тому Бог, щоб розбити цю концепцію нечистості, дає нам цей вірш. Тобто Йосиф пізнав Марію після народження Ісуса Христа. І в них були ще діти. Звісно. І те, що він її пізнав, це не було гріхом. І це не було гвалтування Христа. Це був природний спосіб, так як Бог задумав сім'ю, розвиток сім'ї.
І це класно. І для чистого все чисте. Якщо я цей вірш читаю, я його розумію, я його сприймаю як чисте, це означає, що мій розум чистий. Але якщо я його це сприймаю як кощунство, то мій розум кощунство. В моєму серці це кощунство. Я думаю, що для нас це природне і чисте. Немає нічого класного. І у Йосифа з Марією народився дід, крім Ісуса Христа. Написано в Біблії? Звісно. Десь трошки далі. А ми до того не дійдемо. О, і... Розвинути пасти. Так. Маємо, як ти можеш послухати. Да-да. Как мы знаем, что у евреев можно козом или называют брат тоже. И трошек в Старый Завет там есть место, которое говорит, что это значит, что он как у вас, что он не знал ей, но когда она родила Иисус, это не значит, что он знал ей потом. Что они были не родные, да? Двоюродные. Что, например, нет, там есть место, что пришла Мария и братья Иисуса Христа. Да, братья Иисуса Христа. Они говорят, что это кузены. Кузен, как еврей такой. Потому что хотят, цель какая, что оправдывают кузен, нигде не написано. Тобто, якщо б це було дійсно правда, було б написано, що це були діти, там, скажімо, якоїсь родички. Так? Як Іван Хреститель. Як Іван Хреститель. Так? Але ми бачимо, що це діти, які ходили з Марією, і це були діти Йосифа. Де Йосиф подівся далі, ми не знаємо, Біблія нам про це не говорить. Але вони ходили з Марією, не ходили з Єлизаветою, ні з ким іншим. Ось. Я розумію це, тому що я теж людина, і мені хочеться Бога підтримати і якось оправдати, і захистити. Але в який спосіб я захищаю, я себе ловлю часом на думці, що я захищаю Йосифа і Марію від того, що вони народили дітей. Враховуючи це гріхом, і якщо в мене є такий спосіб мислення, то я в мене проблема. Тому що народження дитини – це не є гріх. Народження дитини – це чудо, і це є благословіння для батьків. І у Йосифа з Марії народилися діти – це є благословіння. Я маю мати таке відношення, що це є чудо, що Бог дав їм дітей, і це є благословіння. І тільки так я можу відноситися до цього, що Йосиф з Марією мали дітей, але аж ніяк, я не можу так казати, що Марія не мала дітей, тому що це гріх. Марія не могла мати дітей, тому що це стидно. Ну, як це може бути стидно? Дитинка народжується, це стидно. Я з родиною родив дитину, це для мене, ну, це благословіння. Я не стидаюся, тому що ми народили дитину. Мені це кажеться, що це щось таке добре. Сара була сестра Абрама. Ну, вона не його сестра теж. Сестра двоюродна. Ні, не двоє. По батьку. По батьку, ну, сводно. Сводно. Вона сестра і жена. Ні, що я так розумію, що можна теж, ви сказали, що не написано, що можна говорити, що козин – це брат, але там написано, що це його брат. Я понимаю смысл, что у православных католиков, которые не хотели Мария жена, что это чистое место, это. Но тоже говорю, что вместо в Старый Завет, когда можно называть козина брат тоже. Можно. Но мы так называем в Украине. Да. Но, да. У нас сестра моя. Не козина. Так, якщо так розібратися, то Ісус Христос, Він дійсно батько, у Нього був Небесний Отець, да? Був зачатий в Духа Святого. А всі остальні були від Йосифа, природно. Тобто батьки у них були різні.
Мама була скільна. Мама була одна. Так що католикам не доводиш любовника. Мама була одна. От найцікавіше було питання, чому Ісус Христос сказав до Йоанна, апостола, це мама твоя, і мама це син твій, а не до Якова і не до своїх братів. Це було цікаво. Що написано чітко, Яків брат Ісуса Христа. І я вам скажу. Почему? Ну це так, я відкрити так. А я вам не буду брати? Було просто. І взагалі це дуже цікава частина Біблії. Тому що ця частина Біблії про народження Ісуса Христа проповідується тільки раз в рік на Різдво. І звикло, це є така атмосфера, це є така, що люди не повинні сперечаються, не спорять. Все сприймається по вірі, всі один одного люблять, цілуються. А коли не в Різдво починають проповідувати цю проповідь, я розпробую. Люди дивляться на мене, чому не Різдво, а ти про народження Ісуса Христа. Я було сприйняття, я знав, що буде така реакція. І не дуже хотілося слухати, не Різдво, а ти про Різдво проповідаєш. І в інший день, трошечки по-іншому це сприймається. І звичайно, що є дуже багато питань таких наводящих, які хочеться задати, хочеться поговорити про це. І це дуже важливо про це говорити, тому що ця історія багато нам відкриває про народження нашого Бога, про народження Росії, про народження Ісуса Христа. І це є частина Біблії, про яку варто говорити дуже багато. І думати багато. І тому я кажу, що для мене це говорить одно. Що Бог прийшов в такий спосіб, що я ще не можу зрозуміти, і з цього почалося моє християнство. І Бог мені сказав кінцевий результат, я також не міг його сприйняти. І це почалося, власне, з такого народження Ісуса Христа на природі. І є Ісус, і в цьому результаті є Еммануїл, Бог. Це для мене отакий порядок мого християнства. 20 років назад я по вірі прийняв Ісуса Христа в своє серце і сказав, Боже, я тобі довіряю. І багато речей не розумію в тому світі. Бо я розумію, що я народився згори. Я твоя дитина. І тепер я тобі довіряю. І пройшло 20 років, і я вже зовсім по-іншому розумію. Я так не розумів 20 років. Багато речей я приймав по вірі. Зараз багато речей я розумію. Прийде ще 20 років. Я зрозумію, що точно Бог 40 років тому назад сказав, я даю тобі спасіння. І через ще 20 років я скажу, ось це спасіння. Ось воно це спасіння. І тому нам потрібна оця віра, да, ці очі, духовні очі, бачити духовні істини, духовний світ і приймати його по вірі, так як Йосиф приймає Слово Боже від ангела, він його прийняв, супроти всіх своїх емоцій і всіх таких цікавих відчуттів, які він мав. Я думаю, що і сусіди, і батьки почали йому розказувати. І хтось, напевно, порадив, що по закону треба їм все ж каменувати. І може, дуже багато сумнів було в житті Йосифа. Що подумати про нього? Що його не обожествляти? Дуже багато він пережив в своєму житті. Бо я приймаю Ісуса Христа, я також дуже багато і критики пережив. І хтось скаже, що я з розуму зійшов, хтось скаже, ну, неправильно, нелогічно, не мудро. І почне, будуть ці атаки на самому початку, на це народжене життя. І в першу чергу природний розум атакується. Це духовне життя.
Вот. І другий розділ. Коли ж народився Ісус і Вифлієм Юдейський, зумів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі Сходу і питали, де народжений цар Юдейський, бо на Сході ми бачили зорю його, і прибули поклонитися йому. Як зачув це цар Ірод, занепокоївся із ним увесь Єрусалим. І я казав, що сатана атакує ці початки. Завжди є атака на духовний світ, є атака на оце маленьке, що зароджується. І коли Христос родився в Вифлеємі Юдейському, Ірод сприймав це як негативну інформацію. А мудреці зі Сходу сприйняли це як радісну інформацію. І хто це були ці мудреці, також дуже цікаво досліджувати. І я погоджуюся з цією версією, що Даніїл відкрив школу мудреців. Коли ми читаємо книгу Даніїла, ми бачимо, що він, Сидрах, Месах, Аведнего і багато інших були мудрецями, єврейськими мудрецями в полоні. І з того часу зародилася ця школа мудреців на Сході. І Даніїл написав книгу, пророчу книгу, і він чітко в книзі своїй сказав день народження Ісуса Христа Месії, конкретно до одного. Коли ми вивчаємо книгу Даніїла, ми бачимо це, що є пророцтво на день народження Ісуса Христа. І я погоджуюся з цією версією, що ця школа проіснувала до самого народження Ісуса Христа. І ці мудреці знали чітко навчання свого вчителя Даниїла і передавалися з покоління в покоління десь аж на Сході. І ці люди дожилися до того моменту, що прилетіли на зірку Альфа Центаври, і вони пам'ятали, чому летіли, що це наша ціль, яка наша місія. Здавалося, що йде прийшов, слава Богу. Виходимо, подивимося на ту зірку. І вони вийшли і прийшли в Вифлеєм і побачили зорю. І побачили народження Ісуса Христа. І я думаю, що це дуже така цікава, слушна версія. Ось. І тому вони були мудреці, що вони розуміли духовні істини. І саме цікаво, що 400 років ця школа проіснувала, виходить. І якщо нам треба буде дочекатися 400 років, що ми будемо робити? Київська духовна семінарія. Київська духовна семінарія буде вивчати Боже Слово сьогодні, навчати інших студентів. Пізніше ми помремо, інші студенти будуть навчати інших студентів. І ми кажемо, Ісус Христос прийде. Хтось прийде і скаже, де обійся не прихід Ісуса Христа. Ми скажемо, будьте мудрими, хлопці. Він прийде другий раз. А якщо ми то не застанемо, він прийде. Ніколи по ходу польоту не займайтеся продуктами, холодильниками, якимись дивними речами. Ви знаєте, звідки ви вилетіли і куди ви летите, це ваша ціль. Не забувайте про землю. І ми мусимо розуміти, звідки ми є, впали, звідки Бог нас підняв. Куди нас Бог веде, куди нас Бог провадить. І це і мудрість для нас. І ми мудрі, щоб поєднати ці речі в своєму серці, в своєму розумі. Воно нас вкладається, воно нас, кожен вірш, кожна думка в нас має місце. Вона є, може, не зовсім логічна, тому що, скажімо, народження від Духа Святого не зовсім логічне, але вона має місце. Вона не є глупою думкою. То не є так, що родився 4 роки після того, як батько помер. А це є мудра думка.
Воно має місце, навіть якщо природні мені важко це зрозуміти, але я в цьому бачу. І тому в нашому житті я вас хочу зразу заохотити. Дуже багато буде речей, які нам буде дуже важко природним способом, природний розум прийняти. Але якщо я кину, це буде проблема. Якщо ми будемо йти до кінця, то в кінцевому результаті ми побачимо потім відповідь на це запитання. Одного дня. Не дістатися і так далі. Так ці мокрійці 400 років чекали, не вивчали пророцтво, не знали. І прийшов цей день, вони прийшли, і вони кажуть, ось цар Ізраїльський, ось. Вони мали пророцтво, вони мудрі, поклонилися Ісусу Христу. Це красота. Був цей обмежений, обділений, нещасний спосіб мислення Ірода. Хвора людина на голову, яка крім свого носа нічого нікого не бачить. І крім свого корита, з якого він є, він теж нічого не розуміє. І боявся втратити це корито, руки тряслися. І так, яке життя, така і смерть. І цей природний спосіб мислення. Це глупий спосіб мислення. І цей природний спосіб мислення завжди буде переслідувати це духовне часу. Завжди буде переслідувати цей духовний спосіб мислення. То, що народилося від духа, завжди буде переслідувано тим, хто народився від плоті. Да? Тому Ізмаїл переслідував завжди свого брата Ісаака. До сьогоднішнього дня мусульмани кажуть, що Авраам Ізмаїла на жертву приніс. Я думаю, так цікаво, а на що вам? Що ви виграєте від того, що він його на жертву приніс? Ви ж не розумієте суті за жертву приніс. Взагалі, без Ісуса Христа ця подія моя глупа і абсурдна. Вже тільки в Ісусі Христі можна в контексті цих двох подій зрозуміти, наскільки це великомудрість, що Бог не є свого сина. І знову ж таки, треба оці дві події бачити одночасно, ті дві частини поєднати між собою цією мудрістю. Так, Ізмаїл був Авраамом принесений в жертву. Ну, глупа частина. Вона не має контексту, не має поєднання більше ні з чим. Яка різниця? Да? Тільки в контексті Ісуса Христа ця подія має якийсь сенс. От. Ну і ми з вами вже закінчуємо. На цьому ми зупинимося. І добре, що ми вже почали. Важливо почати. І що важливо? Важливо, щоб ви читали вдома Євангелія. Скільки вам Бог дає читати, читайте. Читайте повільно, вірш за віршом, видумуючись, не роблячи зразу висновку. Дочитайте до кінця, Євангелія скаже від Матвія, тоді вернетеся до того питання, яке вам було незрозуміло. Отак ми хочемо вчитися вдома. І так ми хочемо навчитися вивчати Біблію. Навіть якщо щось не зрозуміло, дочитаємо, а пізніше в контексті вернемося до якогось питання. Так вивчається вся Біблія. Від буття до об'явлення вивчили, а тоді вернулися до якогось питання, тоді вернемося. Так що дуже дякую за увагу, нехай вас бачу.